Доброго ранку! На цьому тижні у нас дуже смачненька бадьора зарядка, тому що ми йдемо у піцерію «Мрія». Виявляється, для того, щоб стати офіціанткою, потрібно мати дуже гарну фізичну форму. Тому разом із персоналом піцерії «Мрія» ми будемо її сьогодні проводити. Вправа номер один. Ви щось скажете для ваших гостей та для наших телеглядачів? Декілька слів. Ми завжди будемо раді бачити вас на святкуванні і в будь-який день в нашому закладі. Всім гарного позитивного дня!